Вітаю усіх в ефірі телеканалу «Перший Західний». Нині ми на місці загибелі Ірини Фаріон. Це місто Львів, вулиця Масарка, 3, поблизу 6-го під'їзду. Як бачимо, люди приносять сюди квіти та лампадки, аби вшанувати пам'ять видатної мовознавиці, науковиці та політикині. Ми зараз поспілкуємося із людьми, які прийшли вшанувати її пам'ять. Зокрема, один із відвідувачів цього страшного місця – Артур. Артура, вітаю. Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли на це місце і що для вас означає звістка про смерть Ірини Фаріон? Я сюди прийшов її вшанувати, оскільки дуже захоплювався нею ще з 11 років. Часто, останнім часом дивився її відео на Ютубі. Це дуже важливо в плані самоідентичності мови. Ось. І от зараз, от вчора, от коли дізналися про цю новину, ми от з другом, от з жахом просто зразу сюди от спідірвалися. І чесно, от досі не віриться, що от така от людина от від нас відійшла. От вона боролася за правду, за мову, за свою країну і за це померла. Скажіть, будь ласка, що для вас особисто означає феномен Ірини Фаріон? Ірина Фаріон, ну, це важко описати словами. Це людина, яка от не соромилася, не боялася от чогось сказати. От вона завжди була за правду, не боялася казати, можливо, за цю правду її вбили вчора. Ви вчора були на місці подій. Чи працювали тут правоохоронці? Яка велика кількість людей тут була вчора, коли стало відомо про замах на вбивство Ірини Фаріон? Ну, дуже багато було людей вчора, особливо правоохоронці, вони просто все, от весь периметр взяли і обліпили. Ось, і люди також приходили, дивилися, зразу їх прийшли назад, от просто з жахом на лиці. Багато приходило молодих людей, от старших людей, які от знайомі з її от творчістю, з такою людиною, як вона. Ви казали, що ви прийшли сюди, бо це сакральне місце для кожного. От вшанувати, запалити лампадку. Скажіть, будь ласка, яка тут панує зараз атмосфера, які люди тут зібралися? Ну, я думаю, тут зараз збираються от люди насамперед, от, які от її поважали, от також захоплювалися її творчістю. Ось. Тут атмосфера панує, ну, не описати словами, бо тому що от в мене зараз всередині, ну, максимально от бушує ніби якась буря, от мені, не знаю, ну, ніби от зараз якесь страшне у мене всередині переживання, от тут от таке я відчуваю зараз тут. Дякую. Нагадаю, що вчора ввечері 19 липня приблизно о 19:30 невідомий на цьому місці вистрілив Ірині Фаріон у скроню. Мовознавицю із вогнепальним пораненням голови ушпиталили у лікарню Святого Пантелеймона. Упродовж декількох годин за її життя боролися медики, але о 23:20 стало відомо, що, на жаль, врятувати Ірину Фаріон не вдалося. Стрілка досі не знайшли. Злочин перекваліфікували на частину першу статті 115. Це умисне вбивство. Кримінального кодексу України санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до 15 років. Вчора під час брифінгу міністр внутрішніх справ України повідомив,
вбивства залучена практично вся поліція Львова та частина поліції Львівщини. Також працюють оперативники та слідчі групи, які приїхали з Києва, зокрема, це працівники Служби безпеки України. Сьогодні стало відомо, що аналіз відео з камер спостережень утруднений, оскільки не було світла, відповідно. Це ускладнило весь цей процес. На події відреагував також і Володимир Зеленський. Сьогодні він заявив, що уже зранку були нові доповіді міністра внутрішніх справ та керівника Служби безпеки України щодо розслідування вбивства. Відпрацьовують всі доступні камери, триває опитування свідків. Наразі є три основних версії, що могло трапитися. Зокрема, розглядають також таку версію, як замовне вбивство. Але основними версіями є громадська та політична діяльність і особиста неприязнь до Ірини Фаріон. Сьогодні один із тих, хто прийшов вшанувати пам'ять Ірини Фаріон сюди, на місце її вбивства, сказав, що якщо батько наш Бандера, то Ірина – мати. Ірина Фаріон – це мовознавиця, науковиця, докторка філологічних наук, політикиня, народна депутатка 7-го скликання та членкиня Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це надзвичайно медійна особистість, яка публічно відстоювала інтереси української мови. Пам'яті та принести квіти чи запалити свічку за адресою вулиця Масарика, 3 у Львові. Дякую усім, що були в ефірі телеканалу «Перший Західний».